24 серпня вже вдруге у Хусті проведуть захід світового рівня – чемпіонат зі стронгмену. Близько 40 атлетів із 12 країн нашої планети з'їдуться сюди, щоб довести, хто з них найпотужніший і найсильніший. Буде багато звитяги, багато сили, багато потуги. Традиційно головними суддями чемпіонату будуть легенди стронгмену. Легенди стронгмену на планетарному рівні – це чотирикратний володар титулу «Найсильніша людина планети» Магнус Вермагнусон, а також двократний володар цього ж самого титулу «Найсильніша людина світу» – це Василь Вірастюк. Вони і будуть головними суддями на цьому чемпіонаті за асистування суддів-помічників. Це президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок, а також стронгмен Федерації, учасник Арнольд Класік минулого року Денис Бережник. 23 серпня організатори та учасники проведуть прес-конференцію та зважування стронгменів. А вже об 11 годині ранку на головній площі міста Хуст розпочнуться самі змагання. Спочатку пройдуть відбіркові турніри, які будуть тривати приблизно до 14-15 години. І ми визначимо із всієї цієї кількості, хто із них входитиме в десятку найкращих. Вже з 15 години ми розпочнемо фінальні турніри, фінальні змагання для того, щоб визначити одного найсильнішого. Призери чемпіонату, звичайно, отримують і грошову винагороду. Перше місце – це значна левова доля з призового фонду, близько 1200 умовних одиниць грошова винагорода. Ну і по градації, відповідно, друге – 1000, третє – 800 і так далі. Всі учасники будуть нагороджені грошовими призами, своїми рейтингами у світовій таблиці турнірній, ну і також пам'ятними подарунками і медалями. Захід проводиться вже вдруге, і вхід для всіх, хто хоче побачити справжнє змагання світового рівня, безкоштовний. Вже вдруге ми висловлюємо щиру подяку Валерію Лунченку за те, що він вже вдруге активно сприяє та підтримує нашу федерацію в Закарпатті. І ми маємо можливість настільки потужний чемпіонат світу зі стронгмену провести саме в нашому місті.